оберемками квітів зустрічає нову очільницю Прикарпаття чоловічий склад керівництва міста та області. А далі перші настанови. Бажаю доброї співпраці, конструктивної співпраці із адміністрацією, з обласною радою. За енну кількість років я переконався, що стабільність в області політична, соціально-економічна. Більшість процесів залежить від такої співпраці. Роботу в облдержадміністрації Світлана Онищук знає, адже близько 3 років 37-річна чиновниця працювала тут заступником голови ОДА. У своїй промові дякує за кредит довіри і традиційно закликає до спільної роботи. Саме зараз той час, коли нам треба бути єдиним, об'єднати всі зусилля задля спільної мети розвитку нашого славного і прекрасного Прикарпаття. А далі робочі питання. Топ-тема – виконання кампанії з вакцинації, звітує директор департаменту охорони здоров'я ОДА Ігор Дмитренко. Каже, нині в області діє 26 мобільних бригад та 121 пункт щеплення. Початок вакцинальної кампанії в області загалом надійшло 111 800 доз вакцин різного типу. Це Covishield, CoronaVac, Pfizer, AstraZeneca. На даний момент проводиться вакцинація від 1-4 етапу, але вже за рішенням Міністерства охорони здоров'я на кінець тижня обіцяли дозволити вже 5-й етап і будемо проводити більшу і розширену вакцинацію. Тим часом очільника міста Руслана Марцінківа хвилює питання щодо вакцинації Пфайзером, якого бракує. Голови громад не можуть це сказати, тому що є якесь певне розподілення і є певна якась це. А друге питання, якщо Чернігів отримав стільки Пфайзеру, що він може всім бажаючим, ну то давайте ми, може, піднімемо на рівні держави, що давайте всі, хто бажаючі, теж. Бо якось неправильно, одна громада, там Чернігівська, має цей Pfizer для всіх, інші громади мають тільки обмежену кількість. Ну, десь отака в мене непобачення. У департаменті охорони здоров'я ОДА пояснюють, розподіл вакцини відбувається згідно дорожньої карти МОЗ. Була вже така інформація, на центрах вакцинації будуть постачати, на даний момент ще немає, але будуть забезпечувати Pfizer-ом. Тобто ми вже будемо проводити, в нас є 2 центри вакцинації в місті Івано-Франківськ і в місті Коломия. Вже відкрили, ми того тижня відкрили 2-й центр вакцинації, плануємо ще також відкривати. Якщо будемо отримувати достатні кількості Pfizer, то будуть забезпечити всіх наших краян. До слова, в області за останню добу першою дозою вакцини було щеплено понад 400 людей, другою – 1015. Ольга Грицьова, Олег Рудак, новини телерадіокомпанії «Араї».